Чим яскравіше горять спалені мости за спиною, тим світліша дорога попереду. Однак наш міст не горить і не палає, він обсипається прямо людям на голови. Наші журналісти неодноразово привертали увагу місцевої влади до аварійного мосту, що сполучає центральну частину міста з ринком Гіт. Стан споруди погіршується з кожним роком. Однак про капітальний ремонт чиновники хіба обіцяють. Жителі Мукачева вже втомилися скаржитися на стан мостової переправи. Кажуть, він просто критичний. Днями це ледь не призвело до трагічного випадку. Позавчора біля мене падала така плита на тій стороні за рельсами. Страшно, але я оглядуюсь. Пішохідна частина мосту не в кращому стані, додають перехожі, тому бояться переходити ним на інший бік. А там іде, що там ями між плитами такі. Все одно йдеш і переступаєш, дивишся, там провал. То отсюди видно між плитами, ну, якщо з тої сторони стати. Шляхопровід, що веде до ринку, неодноразово обвалювався, але це навіть не спонукає владу до рішучих дій. Я дивлюся спочатку наверх, а потім проскакую. Скільки ще часу мукачівцям доведеться ходити і їздити по напівзруйнованій переправі, кожного разу при цьому ризикуючи власним життям і здоров'ям, залишається незрозумілим. Ну, да, трішки страшно, але я тут ходжу досить рідко, а так, коли ходжу, то досить страшно, бо коли приїжджають машини, чувствуюся, як він трясеться. Складається враження, що передумовою ремонту послужить виключно трагічний випадок, але аж ніяк не свідомість наших чиновників. Деколи страшно, але зрідка страшно. Деколи чула, що впало моїй подрузі на голову кусочок з моста, але він буває в аварійному состоянии, так що деколи страшно під ним ходити. Допоки влада годує черговими обіцянками, жителі міста щодня пересуваються аварійним мостом з надією, що колись все-таки зможуть робити це без ризику і страху.